Я живу на Мадейрі 5-й рік, і це зовсім не та Мадейра, яку нам показують у тревел-шоу. І справа не в тому, що вони щось перебільшують, а скоріш в тому, що деякі речі просто не потрапляють у кадр. Проте саме вони вирішують, чи тобі тут сподобається, чи ти трошки розчаруєшся. Тож давай чесно, що не говорять про Мадейру. Один з найбільших міфів про Мадейру, що тут все поруч. Острів-то невеликий, і він дійсно невеликий на мапі. Проте на ділі це не про кілометри, це про рельєф. І 10 кілометрів можуть перетворитися легко на 40-60 хвилинну подорож. Тому що різкі повороти, серпантини, вузькі вулички суттєво подовжують шлях. Тож при плануванні обов'язково звертайте увагу не на кілометраж, а на тривалість дороги. З цього витікає наступне. На Мадейрі без машини буде дуже некомфортно. Автобуси, звісно, є, але вони ходять не так часто, не дають гнучкості і не охоплюють всі найцікавіші місця Мадейри. А Мадейра – це про пересування. Про те, щоб поїхати в гори, в лавровий ліс, на вулканічний пляж. Тож машина станеться вам в нагоді. Більшість машин на механіці. Це треба врахувати. І якщо ви хочете машину на автоматі, потурбуйтеся про це завчасно. І ще один момент, який дуже сильно романтизують, це погода. Мадейру називають островом вічної весни і кажуть, що тут завжди сезон. Так ось, це брехня. Не сезон тут в січні, в лютому і в березні, тому що дуже часто міняється погода, вітри і дощі. Якщо ви плануєте покупатися, то це не варіант, краще обрати інші місяці. А якщо ми умовно поділимо Мадейру на 3 зони, південь буде більш сонячний і з більш стабільною погодою. На півночі красивіша природа, він більш зелений, але все ж таки там буде прохолодніше і більша вірогідність дождю та вітром. І гори – це зовсім інша історія. Там дуже важко вгадати погоду, тому що якщо на узбережжі плюс 20-22, то в горах може бути спокійно, плюс 10, вітряно і туман. А взимку може досягати позначки 0 і навіть іноді випадає сніг. Тож можна умовно з весни попасти прямо в зиму буквально за 40 хвилин. Тому, коли ви їдете на Мадейру, майте це на увазі і обов'язково беріть з собою дощовик, якусь вітровку, флісову кофту та панамки, SPF, шльопки. Це все стане вам в нагоді. Ще один цікавий момент – це океани, пляжі. Коли ми чуємо острів, ми очікуємо, що будемо на шезлонзі, на пляжі, біля океану, лежати з коктейлем в руці. Принаймні, я собі так уявляла. Проте тут зовсім інша історія. Почнемо з океану. Це Атлантика. Вона не прогрівається тепліше 23 градусів влітку і взимку вище 19, напевно, не буває. Купання тут не для всіх підходить. І окрім того, є великі хвилі, зворотня течія, тож час від часу це доволі екстремальне задоволення. Проте через Гольфстрім тут набагато тепліше, ніж Атлантика в материковій зоні. Стосовно пляжів. Піщаних пляжів тут всього декілька. 2 з вулканічним піском, це Сейшал та Праїння, та 2 з привезеним Машику та Калета. Вони доволі невеличкі, тож сонячний день там буде дуже багато людей, а в вихідний про комфортну дистанцію між килимками можна забути. Все інше – це лавові басейни або галечний пляж, де заходити в воду трохи дискомфортно. Тому треба це враховувати, що просто полежати комфортно на пляжі – це історія не зовсім про Мадейру. Мадейру позиціонують як бюджетний європейський острів. Кажуть, що тут недорога їжа, доступне житло та дуже дешеві авіаквитки. Але мені є що сказати з цього приводу. Щодо авіаквитків. По-перше, багато лоукостів сюди не літають, з цього виходить, що доволі високі ціни і також не дуже гнучкі дати. Проте, якщо потурбуватися про це завчасно, можна купити доволі доступний квиток. Що стосовно житла. Варіантів багато, але це тільки на перший погляд. В сезон вони розлітаються дуже швидко, а ті, що залишаються, стають неймовірно дорогими. Також у витрати ми додаємо транспорт. Тож у нас виходить рента автомобілю або байку, плюс страховка, плюс депозит, також заправка і також платні парковки. І в цілому бюджет виходить, не такий вже й маленький. І в якийсь момент ти просто починаєш бачити не ту Мадейру, що показують у відео, а ту справжню з вітрами, дощами, логістикою, рішеннями, крутими дорогами, різкими поворотами, але таку щиру і справжню. Це невеликий виклик, але велика та незабутня пригода. З вами була Наталка та мій проєкт «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.